полотна вхід до Палермського порту і буря уславленого французького мариніста Клода Жозефа Верне. У 2014 році йому виповнилося 300 років. Сповнений романтики місячної ночі, пейзаж «Вхід до Палермського порту» – один із серії полотен з найбільшими портами Франції і Європи, створений на замовлення короля Людовіка XV. Зображена бухта Палермо – столиці Сицилії. В полотні панують настрої спокою і гармонії. Воно вражає майстерністю малюнку, чіткі силуети вітрильників старовинної фортеці та сміливими сполученнями холодних і теплих тонів, що виникають від двох джерел освітлення – природного, місяць, який утворює доріжку на спокійній поверхні, та штучного, розпалене людьми вогнище. Інший за настроями твір Верне – «Буря», сповнений драматичної напруженості. В ньому відчувається захоплення художника і силами природи, і мужністю простих людей, які постійно знаходяться серед могутніх стихій. Художник майстерно вміщує у пейзаж постаті рибалок, зайнятих важкою і небезпечною буденною працею, незважаючи на високі хвилі бурхливого моря. В цих творах художник реалістично переконливо передає різні стани морської стихії – штиль і шторм, форми скель, хмари, людські постаті. Картини майстра, що завжди викликали захват глядача, знаходяться у багатьох європейських палацах та музеях. Зберігаються, зокрема, у Парижі, у всесвітньо відомому Луврі.